Маємо ми. Фантастично цікаві події в північно-західній частині Чорного моря, ось це якраз про таку цю, цю частину з чорного моря. Я кажу після того, коли був звільнений острів зміїний, як там повний контроль становлено ним нашими військами. Північно-західна частина моря стала фактично, ну м'яко кажучи, непрохідною для російських воєнних суден, і вони її не надто сильно використовують, тому що зміїний як кістка в горлі їм тут застрягла. Крім цього, минулої доби, звісно, найголовнішою подією стало не не просто звільнення ще й на додачу до змінного чогось там, а наших законних в газовидобовних бурових станцій, вишок так званих Бойка. Одразу чотири платформи. Я, їм, я вам їх продемонструю на карті: це е, платформа Таврида, е, Незалежність, Петрогодуванець та Сиваш. Е, вони були. Як повідомляється, над ними було встановлено контроль головним управлінням розвідки, нашими підрозділами головного управління розвідки. І ви можете звернути увагу, можете побачити і наскільки близько, наприклад, Сиваш та Петро Годованець, близько до західного узбережжя Криму. Це реально дуже близько, але сприймати цю, як я бачу зараз, там по телеграм-каналах деяку історію про те, що мовляв, ось все клас, це у нас хороший плацдарм для того, щоб здійснювати подальші наступальні дії в напрямку Криму. Ну це точно неправильно. Тому що на моє переконання, радше за все, і це ну цілком зрозуміло на цих бурових платформах, немає ні одних ні інших тепер військ не було росіян. Відповідно, наші військовослужбовці змогли туди відносно спокійно, але завжди. Під перебуваючи під ризиком небезпеки, і була така небезпека, завдання авіаударів, роботі ворожих гелікоптерів або що наші наша спецура змогла туди зайти і зробити найголовніше це позбавити очей росіян, які були встановлені стаціонарно на ці вишки. Що таке очі? Це станції радіолокаційного стеження, спостереження їх власне фізично. Ліквідували, зрізали там наші бійці, і таким чином росіяни тепер не бачать великого великої частини того, що відбувається в північно-західній частині Чорного моря. Зараз не йдеться про те, що звіти там з вишок бойка, знаєте, будуть встановлювати, я не знаю, хай Марс і ним гатити по Криму. Ні, це абсолютно ну це безглуздо навіть звучить. Тут скоріше йдеться про те, що ось ці всі додаткові очі. Нагадаю вам, от ще раз покажу цю велику карту, де очі росіян розташовувалися. Так, от ці очі тепер не будуть заважати українським дронам е, лупити. По Криму летіти е, морським підводним, надводним, наземним, ну наземний, ні, е, повітряним дроном летіти на Крим і таким чином гасити, ну починаючи від е, правого від західного збережя е, Криму, е, там де зрештою в мисі Тарханкут вже було знищено. Е, ось в цьому районі е, Оленівки було знищено вже е, російський дивізіон С 400 Сюди висаджувалися наші гурівці, і тепер ось ця зона. Стає більш безпечною для роботи українських безпілотників. Е, ну я маю на увазі на сам морських дронів. Е, це найважливіше, що потрібно розуміти у ході цієї спецоперації, яке провело головне управління розвідки. Це я ще раз повторюся: не йдеться про заходження вже в Крим, там або чогось, або щось інше. Це лише підготовка до певних таких дій. Хоча, крім цього, є на, наприклад, е, телеграм-канал. Народно депутата Юрія Мисягіна написав цікаву інформацію про те, що 2,5 мільярди кубів газу видобували окупанти і видобули минулого року саме на цих газових бурових платформах, так званих вишках бойка, що таке 2,5 мільярди кубів газу це як мінімум десята частина а то й більше від споживання України в газі е, на час от, забезпечення, яке нас необхідне на е, саме щодо газу на період зимовий, е, там плюс-мінус 20 мільярдів кубів. Наскільки мені не зраджує пам'ять, Україна використовує тут 2,5 з мільярди. Насамперед, чим е, окупанти як його використовували? Я не впевнений, що зараз от ми зможемо в цю хвилину під час бойових дій. І перепідключити, налаштувати так, що зараз цей газ піде до України, ні, але в будь-якому випадку він не зможе йти до Криму. Ну принаймні на це хочеться сподіватися, тому що немає сумніву, що росіяни будуть намагатися відбити ці вишки, знову встановити там свої РЛСКІ і тому подібне. Але це знаєте, хороша аналогія з тим, що я, я зараз кажу, що контроль здійснює гур це, як вогневий контроль. От фізично ти територію не не контролюєш, але при цьому ти здійснюєш управління нею, і ти бачиш пересування ворога там. Так ось росіяни, звісно, будуть намагатися повернути ці вишки, тому що ці два. З половиною мільярди кубів газу, які видобували вони з вишок бойка, забезпечували генератори в Криму, забезпечували відповідні турбіни, котрі генерували електричну енергію для е, окупантів на території півострова. І звісно, що це інфраструктурні певні проблеми викличе для жителів окупованого півострова. Більш того, зараз навіть е, дізнаючись і дивлячись їхні там сторіс, які записують тамтешні теж окупанти. Так, от вони говорять про те, що вже зараз є в окупанті проблеми з дизелем, наприклад, на півострові. А дизель я нагадую, це в основному джерело, яким заправляється військова техніка. Я не знаю, чи це якраз пряма залежність цьому є, чи можливо там інші от економічні негаразди в Росії щодо видобутку нафтопродуктів та інших продуктів корисних копалень і з цим це пов'язана така криза із дизелем. Але е, кримчани скаржуться, що немає дизелю. А якщо він є, то він за значно дорожчими цінами продається на півострові, аніж по іншу сторону Кримського мосту. От вам, власне, логістичні інфраструктурні проблеми, які виникають на півострові. Чому і ще досі цивільне населення Криму не втекло? Ну це от. Ну, увазі з числа окупантів, а не наших українців, кримських татарів, які там перебувають, в фактично в заручниках. Ось в мене це. Велике питання росіянам краще все ж таки звідти забиратися якомога стрімкіше. Друзі, закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал нижні підкреслювання Ньюс. Ось так як ви бачите на екрані. можете прописувати у стрічці пошуку або в описі до цього відео. Знаходьте посилання там і про Крим говоримо, і про операцію гуру. і якісь свої певні міркування про те, що відбувається на фронті, теж озвучую. Тому буду радий вас там. Побачити і поспілкуватися із вами продовження теми того, що ми маємо на фронті, це важливо було почати з цієї події, тому що вона напевно була найбільш основною такою, знаєте, ключовою за підсумками минулого дня, і для того, щоб не було з цих різночитань, і неправильних якихось трактувань від зокрема тих людей, які як я кажу, ну як на мене, не зовсім. Свідомо справедливо говорять про те, що ми якісь там, уже плаздами для звільнення півострову здобули е, ось цими платформами вишками бойка. Е, втім, повертаючись до карти бойових дій, ми поговоримо далі, звісно, що про роботинський напрямок, або Токматський фронт, або ж Мелітопольський, як його називають, е, тому що тут ЗСУ поступово розширюють е, зони просування, зони контролю. Е, власне, з'являються нові. Дірки в обороні окупантів, і е, звісно, що ними ну будуть. І послуговуються наші е, захисники. Давайте тепер е, трішечки конкретніше поговоримо, тому що таких якихось видатних просувань на е, фронті тут на Токматському непомітно. Е, але, наприклад, аналітик Костянтин Машовець повідомляє, що ЗСУ вже є на північно-західних околицях вербового, тобто трішечки глибше, ось якщо дивитися на е, безпосередньо карті, то північно-західні околиці Вербового починаються ось тут трішки глибше ніж це оцінює команда аналітиків Діпстейту. Стейту. Машовець вважає, що є наші захисники проте інколи е, можна бути, але не закріпитися, як це в випадку з окупантами на бердянському напрямку е, біля приютного тому. Інколи говорити про щось і бігти поперед батька в пекло, я теж не схильний до ось таких речей. В цей же час велика увага прикута до новопрокопівки. Тут триває розширення, буквально за минулі доби відбулося ось це розширення в напрямку новопрокопівки. Я тут детально розповідав учора в карті, які висоти, якими силами. Ну сили мені, але які висоти і що ці висоти дають нам. Взяли тут наші захисники. Ось це цікавий розповідь. Якщо хочете, подивіться огляд за 11 вер. Сересня, і тоді ви зрозумієте в чому в чому суть таких просувань збройних сил України. Фактично, зараз ось той же машовець стверджує. Наприклад, що вклинювання вже в основну лінію оборони в цих два передових окопи складає близько 10 кілометрів. За оцінкою аналітиків, 15-20 кілометрів. Це достатньо достатня ширина для того, щоб заходити на прориви фронту. При такій ширині можна от, обезпечити і свої фланги відносно скоординовано. Ну і широти фронту достатньо де. То щоб ворог не міг от, от, скопичувати велику кількість резервів в одному напрямку, тому що зараз найбільша проблема м, цього токмацького напрямку полягає у тому, що резерви росіян тут з'являються фактично що. З цією ж самою швидкістю, якщо не трішечки швидше, ну воно або перевищує або дорівнює тому часу, який наші захисники витрачають на прорив його оборони, тобто швидкість якою тут знищуються окупанти, а їх тут ну дуже багато. Насправді всі незадіяні підрозділи, які є, і навіть до речі, з Бердянського напрямку десантники почали перекидати сюди і вже перекинули російське командування. Тому ось ці всі підрозділи тут з'являються приблизно з тією швидкістю, з якою наші захисники на цьому напрямку встигають знищувати. Окупантів, це чесно кажучи, от не кривлячи душею відверто, це теж непогано, тому що чим більше ворога знищується, тим насправді краще. Так звісно, хочеться бачити просування, хочеться бачити прориви. Проте не забувайте, що основною задачою армії є знищення армії противника. А ось уже потім територіальні здобутки.